Hello, friendly, з вами Денис Friendly. Коротше, пішов я сьогодні на базар, на ринок, правильно казати. Купив я, коротше, одну реакцію на 30 травня, у кінці відео вам покажу. І я купив на сьогодні марципан брод. Ось як виглядає марципан. Завжди мені казали марципан. Я тобі не маю марципаню, знаєте, такий вислів був, що що тобі не влаштовує це, що я тобі дала їсти? Що ти хочеш, марципаню? Тепер я вже знаю, які це марципани. Ось такі марципани, зараз молочний шоколад, за це я дав 60 гривень. Вже 100 переглядів нема на роликах, а я купую дорогі продукти. Ну, що зробиш, зато є хоч постійні глядачі, які тебе коментують, до 30 людей. О, 30 лайків у попередній відео з Бьорном зібрало, хоча 100 переглядів там і не бачите мені. Ну, зато 30 лайків і 33 коментарі. За що вам дякую після цього відео, бо тільки подивився вже є коментарі. Вам повідповідаю і, звичайно, вам лайки поставлю. А зараз, хотів сказати, на цьому все, дуже смішно. А зараз ми приступаємо до реакції марципана. Let's go, поїхали. Деніс Френі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так, марципан брод, ага. Ну це закордонне, так. Коротше, Zentis Traditional Meat Hold Fashion. Коротше, молочний, горіховий, я так зрозумів, шоколад. Ну тут є мигдаль. Коротше, марципан брод. Давайте з вами його їсти. Та, розпаковувати, їсти, що він себе представляє. Та, такі справи, поїхали. Та. Є ще у нас час. Так, ну що ж, поїхали. Що він так? Якась тут така етикеточка є. Я так зрозумів. Ага, ось тако, так? Я бачу, що це новорічне, але пише, що ми до 30.06, а якраз ото до 30.05. Ото, що я купив Kinder. Ну нічого, добре. Ой, а що воно таке старе? Я за це 60 гривень дав. Ось так виглядає. Давайте нарізати цей марципан. Ну я мусив щось на ринку щось взяти. Нового, так. Ну, здоровенний. Жаль, що за 50 не продали. Ось так. Я погуглив, як воно виглядає перед роликом. Має щось смачне. Поїхали. Угу. Ну, незвичайно. Угу. Ну, марципан це типа квітка. Ну такий собі. Не знаю, чи прям на 9. Ну 8 балів поки що. Не знаю. Так. Хоч у чаєм, а чая немає. Давайте окремо шоколад. Окремо оця біла начинка. Шоколад. Шоколад 8. Давайте це. Це жувачка. Ну це більше смачніше, поставлю 8 з плюсом, так. Доволі можна собі таке дозволити їсти, так що можете собі купити 60 гривень. Ось таке. Віддавна це продають, бачу, бо вже старі упаковки.
що у кіндере, що тут. Ну, що маємо, то маємо. Там ще були пластівці. Але 180 гривень пластівці. Ну 180 щось не хочеться давати. На пластівці. Чи хочеться, я не знаю. Я, коротше, ставлю 8 балів. У нас лишається цей кусок. Давайте все-таки з чаєм попробуємо. Бо я забувся. Так. Бо мені цікаво, який він буде з чаєм. Так. Цей марципан. Смачний, не смачний. Так. Ось. Щоб чайочок ви побачили. Кристалик. Не. Чайник. Думаю, що так тарабанить. Так. Так. Звісно, я не знаю, як там по лайках. YouTube спише, не спише. Але подивимось. Ну, це що... знаєте. Що ви вчора поставили? Чи сьогодні? Сьогодні, напевно. Хто сьогодні дивився, коментарі були. Значить, сьогодні під Бьорном. А цукор на дні лишився? Так, що у нас там по часу? Ага. Так. Трошки пізненько зйомку, ну нічого. Давайте доїдаємо. Ну, тікло чогось смачнішого. Ні, з чаєм також 8. Але краще, 8 з плюсом тоді. Самому марципану поставлю 8. Я так зрозумів, що це на Новий рік, бачите, бо, ну, я ж казав. Загорнуто під Новий рік. Але марципан така квітка, мені здається. Ну, я не знаю, можете поправити в коментарях. Ну, на смак, це ж квітки воно. На смак, дійсно, смак якби якоїсь квітки. Там ще якісь є смаки. Ну добре, що мені головне, щоб це не був чорний шоколад. Це не чорний, це молочний, він сказав. То, що є білий шоколад, і так я розумію, що має бути і чорний. Коротше, ця реакція підходить к кінцю. Якщо вам сподобалось все, цей марципан поставте лайк, напишіть, пробували його чи не пробували ви такий марципан. Якщо не пробували, теж спробуйте, напишіть, сподобалось, не сподобалось. А мене, як звати, як завжди, Деніс Френді. Всім дякую за перегляд. О, попив супер. Всім гарного дня, всім пока, бувайте, йоу. Ой, поїв супер.